Сьогодні нарешті ми вже розпочали роботи по усуненню аварійної ямковості. Вчора ми підписали останній тендерний договір по постачанню бітумної емульсії, по асфальтобетонній суміші. Сьогодні розпочати роботи на самому значному такому відрізку, де сама більша ямковість, це на вулиці Соборній та Перемоги. Далі підприємство наше буде здійснювати ці роботи по всьому місту. В наших планах пройти вулицю Перемоги, вулицю Севастопольську, потім Героїв Холодноярців, і так підемо по всьому місту. Ці роботи согласовані з міською радою, з управлінням житлово-комунального господарства. Будемо сподіватися, що ми максимально усунемо ямковість в найкоротший термін. Хотілося б зазначити, що єдине, що нас стримувало, це процедура конкурсних торгів, тобто тендерні закупівлі. Це забирає значний час. Кошти, оскільки були виділені смілянськими депутатами в березні місяці, 45 днів процедура займала закупівлі. Тільки вчора ми підписали договор, а сьогодні одразу ж приступили до робіт. Поки що одна бригада, і вона буде працювати одна бригада, тому що для другої бригади потрібен каток, потрібен інструмент, потрібен воздуходувка, потрібна вібропліта, тобто багато дуже інструменту. Оскільки кошти обмежені, коштів в міському бюджеті не вистачає, тому одна бригада працює. Я думаю, що на все літо нам роботи вистачить. Асфальтобетонної суміші буде закуплено на 2,5 мільйона гривень, тому ми потихеньку по 10-12 тонн в день будемо класти асфальтобетону. Я думаю, закриємо максимально все місто.